Ердоган хоче стати посередником у конфлікті між Україною і Росією. На Банковій це вітають, у Кремлі кажуть, нас там нет. Африку закривають. Уряди країн світу розмірковують, як протидіяти новій варіації ковіду – штаму Омікрон. Останній день під британською короною. Опівночі Барбадос стане наймолодшою республікою у світі. Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. На сході країни поранено українського військового. Стан його здоров'я задовільний, повідомили у штабі. Від початку доби незаконні збройні формування 6 разів порушили режим тиші. Зокрема, двічі застосували заборонену зброю. З артилерії калібру 122 мм обстріляли позиції ЗСУ біля Станиці Луганської, а поблизу Старого Айдара били зі 120-х мінометів. Армійці стримували атаки ворога вогнем у відповідь. Із захисниками спілкувався Руслан Сміщук. Його репортаж далі. На Донбасі раптово потеплішало, пішли щільні дощі, і зараз доїхати до деяких передових позицій на цивільній машині ну просто неможливо. Єдиний варіант ось такий, військова техніка заносить, кидає на ямах, але їде впевнено, на фронті не до комфорту. Передові позиції під окупованою Ясинуватою, а саме сюди ми їхали, зустрічають дощем, сирими окопами та кулеметними пострілами. І періодично відкриває вогонь. А ще за таких погодних умов підвищується потенційна небезпека. Підвищується пильність, тому що це хороша погода для проходження диверсійних груп противника. От. І підвищується пильність, так само посилюються пости, люди готові. Поки ми спілкуємося з Євгеном, із протилежного боку знову зчиняється стрілянина. Це що було? Це може щось на ДФС. А, ні, це просто цей польот кулі такий, із-за того, що атмосферний тиск, такий звук. А то я навіть трохи злякався. Іноді противник застосовує саморобні ударні безпілотники. Так, днями мішенню для атаки з неба стала ця медична автівка. Намагаються вони вразити техніку. Було скидання по медичній автівці, по Богдану. Це вони цілились іменно туди, там де стояла машина. Проте вибух був там за десяток метрів, то не вразили машину. Але скидання було по медичній. Що ж до загальної ситуації на передовій, то зараз на більшості ділянок спостерігається певне затишшя, кількість ворожих обстрілів істотно знизилася. Із Донеччини Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. На Банковій вітають бажання Реджепа Ердогана стати посередником у конфлікті з Росією. За словами радника голови Офісу президента Михайла Подоляка, Зеленський і Ердоган неодноразово обговорювали шляхи повернення миру в Україну, звільнення полонених і полегшення життя тим, хто постраждав від агресивних дій Росії. І Москві, зазначив Подоляк, не варто відмовлятися від посередництва Туреччини, яка є потужним гравцем на глобальному політичному ринку. Натомість у Кремлі на ініціативу Ердогана відповіли в традиційному стилі, мовляв, Росія не є стороною конфлікту на сході України. У НАТО закликали Росію зменшити напруженість, а зосередження російських військ поблизу українського кордону назвали незрозумілим і невиправданим. Так генсек Альянсу Єнс Столтенберг висловився на зустрічі з очільницею Єврокомісії та президентом Латвії. За його словами, НАТО і ЄС демонструють єдність і високий рівень співпраці в протидії викликам в Україні та довкола неї. Та запевнив, що оборонна спілка і далі надаватиме своїй партнерці Україні і політичну, і практичну підтримку. Виступ президента та розгляд бюджету на наступний рік. Такі плани на цей тиждень у Верховної Ради. Зеленського нардепи слухатимуть у середу. Про що саме говоритиме, невідомо. Жодних запитань до президента регламентом не передбачено. Від уряду очікують подання кошторису. Наймовірніше, його розглянуть у четвер. Але перед цим мають ухвалити податковий законопроєкт. Його називають ресурсним і очікують надходжень до бюджету приблизно 15 мільярдів гривень. Кілька разів документи з розгляду знімали, мовляв, забрали раком голосів. Нині ж, кажуть, дійшли згоди. Голова Верховної Ради сподівається, що голоси за кошторис знайдуться.
Якщо ми не голосуємо в другому читанні, ми фактично розкриваємо постатейне голосування в третьому читанні. І це означає, що у разі непідтримки в другому читанні депутати повинні бути готові до того, що до нового року ми змінимо календарний графік і будемо щодня голосувати постатейно для того, щоб до нового року Україна отримала цей бюджет. В Україні поменшало жовтих карантинних зон. До помаранчевої перевели Закарпатську область, їх тепер там дві разом з Полтавською. У жовтій лишилися 4 регіони, решта 19 у червоній зоні. За минулу добу в Україні майже 6 тисяч нових хворих на ковід, 297 людей померли. Одужало понад 10 тисяч. Найбільше заражень у Києві, на Дніпропетровщині, Донеччині і Миколаївщині. Від початку вакцинальної кампанії щеплено більше як 13 мільйонів українців, з них повністю імунізовані майже 11 мільйонів. Нового штаму коронавірусу «Омікрон» в Україні наразі не зафіксовано, про це заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. А в Європі новий різновид ковіду, який має південноафриканське походження, виявили в Італії, Франції, Німеччині та Канаді. Медики вважають, що він може бути значно заразливішим та стійкішим до вакцин. Натомість лікарі, які першими виявили нову варіацію, зазначають, у жодного з пацієнтів поки що не було тяжкого перебігу хвороби. Недужі не втрачають нюху та смаку, не відзначено також зниження рівня кисню в організмі. Найпоширенішою клінічною скаргою є сильна втома протягом дня-двох, потім головний біль та ломота в тілі. У декого з пацієнтів було першіння в горлі та сухий кашель. Ці симптоми з'являлися і зникали. Поки ми не спостерігаємо тяжких інфікувань, але знову-таки все може змінитися. Я не кажу, що вірус не вразить вас тяжкими наслідками. Однак увесь галас довкола нового штаму на цьому етапі з медичної точки зору немає сенсу. Вітчизняне МЗС повідомило сьогодні, що українці, які прибувають з низки країн Африки, мають бути готовими до додаткових карантинних обмежень, щоб запобігти поширенню штаму Омікрон. Свій план наказав розробити для Сполучених Штатів і Джо Байден. Дмитро Онопченко розкаже про все докладно. Всесвітня організація охорони здоров'я повідомляє про високий ризик глобального поширення нового штаму коронавірусу «Омікрон». Попереджає про ймовірність нових спалахів захворювання із серйозними наслідками. І, що тривожить найбільше, ВООЗ каже про значну кількість мутацій. І, відповідно, виникає запитання, чи ефективними проти них будуть вже створені людством вакцини. Багато хто з нас міг подумати, що з ковідом покінчено, та він із нами ще не закінчив. Проігнорувати такі повідомлення уряди не мають права. От кожна країна і розробляє власний план. І перший його пункт – світ закривається від Африки, де нову мутацію виявили вперше. Хай там як протестують у самій Південноафриканській республіці. Дуже прикро, досадно і навіть образливо, коли всі кажуть про обмеження на подорожі. Але світ закручує гайки. Зокрема, Німеччина однією з перших запроваджує ПЦР-тест для всіх, хто прибуває з Південно-Африканської Республіки. Більше того, навіть тих пасажирів, у кого результат негативний, змусять йти на домашній карантин і повторити тест на 5-й і 13-й день після прибуття. Та ж Японія зупинила видачу віз і навіть запровадила добовий ліміт на кількість людей, які можуть в'їхати в країну – не більше 3,5 тисяч. Але, здається, реагують запізно, постфактум. Омікрон вже не стримати, він просочився. Про перші випадки зараження у своїх країнах просто сьогодні повідомила влада – Польщі, Єгипту, Чехії, Шотландії, Португалії. Третій випадок зафіксували в Гонконгу, другий – у Канаді. А от Сполучені Штати поки що виняток. Мінохорони здоров'я країни офіційно повідомило, що станом на зараз жодного інфікованого на території США немає. Але Байден розпорядився терміново ухвалити план дій, у разі, якщо таки почнуться спалахи. Головний інфекціоніст країни доктор Фаучі прогнозує, що омікрон буде більш заразним, ніж попередні штами, які вже пережив світ. Дані щодо мутації вірусу дають серйозні підстави очікувати, що в нього підвищена здатність до поширення і що він може обходити імунний захист. Тому Фаучі пропонує терміново вакцинувати всіх дітей від 5 років і каже про необхідність для всіх дорослих зробити третю бустерну дозу. Білий Дім подробиці свого плану поки що не повідомив. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер».
За фактом вибуху на Бурштинській ТЕС на Івано-Франківщині відкрито кримінальне провадження. Інцидент кваліфікували як порушення правил під час робіт високого рівня небезпеки. Через вибух постраждало 5 людей. Причиною стала розгерметизація екранної труби на котлі 7-го енергоблока. Стався викид газопарової суміші. Двох працівників ушпитали з опіками. 7-й енергоблок вивели з експлуатації, натомість задіяли 4-й. На роботу станції надзвичайна подія не вплинула, повідомили в ДСНС. Фонтан із нечистот заввишки 20 метрів забив у Херсоні. У приватному секторі міста прорвало каналізаційний трубопровід. Затопило 5 будинків, у людей пошкоджені техніка, меблі та все, що було у підвалах. Остаточні суми збитків підрахує спеціальна комісія. Вона визначить, які помешкання можна відновити, а кого треба відселити. У водоканалі кажуть, аварію усунули, але проблема масштабна і пов'язана зі зношеністю мереж. Орієнтовна вартість реконструкції колектора – 130 мільйонів гривень. Такої суми в міста немає. Надзвичайна подія в одній зі шкіл Одеси. Уранці щойно почалися уроки. В одному з кабінетів впала частина стелі. На той момент у класі були діти. Чи є серед них постраждалі і чому це сталося, дивімося далі. Обвалилася стеля в кабінеті інформатики. Масштаб пошкоджень можна зрозуміти лише з цього короткого відео. Його зняли учні. В саму школу журналістів не пускають через карантинні обмеження. Відомо, що інцидент стався під час перерви, коли в кабінеті було 16 старшокласників і вчитель. Жодного постраждалого учня в нашій школі немає. Один з учнів знаходився в безпосередній близькості до частини обвалу. Всі діти були оглянуті медичною сестрою, всі діти ці. Цілі і неушкоджені. Саме це приміщення не виникало занепокоєнь адміністрації з приводу його стану. У міському департаменті освіти кажуть, обвалилася лише штукатурка. А ось чому так сталося, наразі з'ясовують. Останній раз ремонт у цьому кабінеті робили 4 роки тому, а будівлі майже 100 років. Кабінет, в якому сталася ця подія, розташований на 2-му поверсі 3-поверхової будівлі, тому ніякого відношення до стелі закладу, до даху закладу цей кабінет не має. Самих школярів переляканими не назвеш. Діти більше обговорюють відео та реакцію соцмереж, ніж саму подію. Ну, учителя всі на нервах, а от той мальчик, який знімав це все, типу, його чекає якесь наказання або щось ще, там, не знаю. Справою вже зайнялася поліція. Правоохоронці планують відкрити кримінальне провадження, але ще не визначили з його кваліфікацією. Ймовірно, випадок будуть розслідувати як службову недбалість. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал «Інтер», Одеса. Сьогодні кияни прощалися з колишнім столичним головою Олександром Омельченком. Зранку сотні людей, зокрема й політики, прийшли до колонної зали Київради, аби провести екс-очільника міста в останню путь. Більше розкаже Карина Вакарєва. Квіти та слова вдячності. Провести Олександра Омельченка в останню путь до колонної зали Київради прийшли родичі, колеги, чинні міські депутати та небайдужі кияни. Пам'ять про людину, яка любила Київ. Робила все для того, щоб місто Київ змінювалося. Проходила непрості шляхи, політичні, господарчі шляхи. Залишить ця людина добру пам'ять в серці кожного, хто його знав. Енергійний, завзятий, мудрий, людина з почуттям гумору. Так про Омельченка говорять ті, хто його добре знав. Він, займаючи високі посади, залишався людиною, яка розуміє інших людей і розумів своє призначення в служінні цим людям. У залі, де віддавали шану колишньому столичному голові, розмістили кілька десят світлин, що ілюструють життєвий шлях Олександра Омельченка. Біля труни стояв почесний караул, а слова пам'яті можна було залишити в книзі скорботи. Киянка Ірина написала кілька зворушливих рядків. Любив наш Київ. І киян, і храми. І не пишався, всіх нас поважав. Прощай, наш рідний, гідний українцю. Ти будеш у людських простих серцях. У стінах Київради кажуть, не стало людини легенди. Імідж господарника закріпився за ним одразу. Справжній трудоголік Омельченко понад усе любив свою роботу. Працездатність надзвичайно велика. Були завжди оперативки. Кожну неділю. Це міг тільки він витримати стільки років і кожну неділю розбиратися по кожнім
кожній квартирі, по кожному будинку, по кожному дворі. Омельченка двічі обирали головою Києва. Містом він керував з 98 по 2006 рік. За його каденції було відкрито 6 нових станцій метро. Відбудовано Михайлівський та Успенський собори, Майдан Незалежності, Севастопольську площу і Бесарабку. Столичний мер любив автомобілі, пасіку, бокси, футбол. А ще хизувався своєю спортивною формою. Коли йому було далеко за 60, демонстрував стійку на голові. Минулого тижня Олександра Омельченка ушпиталили до столичної лікарні «Феофанія» у важкому стані з діагнозом ковід. Він помер 25 листопада на 84-му році життя. Карина Вакарєва, Володимир Самченко, новини, телеканал «Інтер». Напруження на кордоні між Білоруссю та Польщею не спадає. Мігранти з білоруського боку кілька разів намагалися потрапити на територію сусідньої держави. Олександр Лукашенко назвав ситуацію непростою і угледів у ній спробу розвалити Євросоюз. На думку самопроголошеного президента, такий задум виношують Польща та Велика Британія. І роблять це з подачі США. На підтвердження своєї теорії Лукашенко вказав на візит прем'єра Польщі Матеуша Моравецького до Лондона. Саакашвілі сьогодні вперше постав перед Фемідою. Його справу розглядає Тбіліський міський суд. У Грузії колишнього президента звинувачують у перевищенні повноважень, жорсткому розгоні демонстрації, розтраті державних коштів і навіть у санкціонуванні вбивств опонентів. Підсудний заявив, що не визнає прокуратури та грузинського правосуддя, а також про те, що до нього застосовували тортури. Засідання тривало на тлі акції протесту. Біля будівлі суду відбулися сутички з поліцією. У вулкана Кумбре-В'єха на Канарському острові Ла-Пальма відкрилося кілька нових джерел. Розплавлена порода, що виходить із головного кратера, дуже текуча і швидко просувається до районів, які досі не були вкриті лавою. За ніч на острові було зафіксовано щонайменше 80 землетрусів, найпотужніший магнітудою 3,6. Нагадаю, вулкан почав вивергатися 19 вересня. Відтоді потоки лави знищили тисячі будинків, дороги, електромережі і систему зрошування бананових плантацій. До Таїланду повернувся мавп'ячий фестиваль. Через пандемію коронавірусу 2 роки поспіль місцеві хвостаті були позбавлені щедрого частування, яке раніше влаштовували у листопаді. Чому в країні вшановують цих тварин та як це відбувається, знає Катерина Кравець. Після 2 років чекань мавпи тайського міста Лопбурі знову можуть наїстися досхочу. В останню неділю листопада до храму Прапранг Сам'йот традиційно навезли тони наїдків. Під час такого бенкету тварини не надто стежать за манерами, однак присутніх місцевих і туристів це не обходить. Це уперше за останні роки. Мавпи знову можуть ласувати різноманітними фруктами та овочами. І це чудово. У провінції Лопбурі, яку ще називають мавпячим штатом, живуть майже 10 тисяч макак. Саме вони щороку принаджують сюди чимало мандрівників. Щоб віддячити за це, місцеві влаштовують хвостатим таке свято. Крім того, дехто вважає, що годування мавп – це на удачу. Ми проводимо такий фестиваль вже 33 роки. Цього разу витратили понад 3 тисячі доларів. Гадаю, що все вдалося. Он скільки зібралося витріщак і місцевих, і гостей. Туристи до Таїланду почали повертатися після того, як з початку місяця дозволили в'їзд для вакцинованих. За 4 тижні таких прибуло понад 100 тисяч. Ми з друзями спеціально приїхали, щоб подивитися на мавпячий фестиваль. Чесно кажучи, я такого не очікував. Вони поводяться просто божевільно. І я тішуся, що бачив це. І вже планую подорож сюди наступного року. Цьогоріч темою фестивалю стала вечірка на візках. За словами організаторів, після завершення свята сотню таких колісних крісел передадуть нужденним. Катерина Кравець, новини, телеканал «Інтер». Останній день під британською короною. Барбадос усуває Єлизавету ІІ з посади глави держави. Опівночі країна стане наймолодшою республікою у світі. Час на це вибрали не випадково. Там саме відзначають 55-ту річницю незалежності. Як усе відбувається і що це означає в контексті світової історії, розповість Світлана Чернецька.
черговий концерт напередодні найважливішого дня в сучасній історії країни. Барбадос відлічує останні години до фактичної незалежності. Офіційно країна перестала бути британською колонією ще 1966 року, але королева Єлизавета ІІ і надалі залишалася главою держави. Цей королівський покров, це лукаве британське посміховисько, більше не накриває нас. Сонце сідає над імперією. Щасливої незалежності, Барбадосе! Про відмову від королеви уряд країни офіційно заявив минулої осені. І це ні для кого не стало несподіванкою, бо серйозні розмови про перехід почалися ще 20 років тому. Отримавши незалежність понад півстоліття тому, наша країна не може мати жодних сумнівів щодо здатності до самоврядування. Настав час повністю позбутися колоніального минулого. Останні 4 роки Сандра Мейсон була представницею королеви в країні, а зараз замінить її величність на посаді очільниці Барбадосу, стане першою президенткою в історії. У Мейсон, як і у Єлизавети ІІ, посада чисто формальна. Фактичне керування державою залишиться обов'язком прем'єр-міністра. На церемонію відлучення від корони вже прибув спадкоємець британського престолу принц Чарльз. Він представляє королеву, яка через поважний вік уникає далеких перельотів. Самі барбадосці ще не визначилися зі ставленням до нинішніх подій, адже рішення про перехід до республіки ухвалили без участі простих людей. Не обирав народ і президента, це було рішенням парламенту. Погоджуюся, що це неминучий крок до завершення процесу незалежності, але на мене це жодним чином не впливає. Єдине, що ми досі не розуміємо, який тип республіки матимемо і якими будуть наслідки цього рішення для нас. Уже завтра з високих кабінетів приберуть портрети її величності, британські прапори замінять місцевими. Це вперше за 30 років Єлизавета ІІ втрачає королівство. Тепер їх залишиться 15, зокрема сама Велика Британія, Австралія, Нова Зеландія і Канада. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Десятки тисяч людей з понад півсотні країн світу долучилися до забігу, щоб розповісти про події на сході України. Професійні тренери і спортсмени, педагоги та дипломати долають дистанцію, а потім розказують іншим, як дорого дається країні мир. Світлини та відео з єдиним хештегом бігуни публікують у соціальних мережах. Це найпрестижніший у світі нью-йоркський марафон. Аби отримати стартовий номер та пробігти дорогами Америки, бігуни подають заявки за рік до старту. Туди потрапляють найсильніші та найвитриваліші. У листопаді цього року елітну дистанцію подолали 33 тисячі атлетів. А це нью-йоркський марафон в Україні. Тільки назва від селища Нью-Йорк на Донбасі. Раніше населений пункт на річці Кривий Торець називався Новгородське. А у липні цього року парламент ухвалив рішення перейменувати його у Нью-Йорк. Як село не називай, на забіг за 38 кілометрів від Донецька атлети не поїдуть, бо можна потрапити під ворожі обстріли. Щоб звернути увагу на події, що відбуваються на сході України, організатори запропонували пробігти нью-йоркський марафон по-українськи на мирних територіях. Долучилися 35,5 тисяч бігунів. Ми приймаємо участь у марафоні, щоб привернути увагу до війни, яка триває на сході України. Війна триває вже 8 років. На сході понад 3 мільйони людей потребують допомоги. 43 744 кілометри квадратних. Площа усіх окупованих Росією територій України. Кожен із учасників забігу публікує відео та світлини у соціальних мережах та позначає спеціальним хештегом. А ще розповідає реальні історії, які чув від родичів, друзів, воїнів, які повернулися із АТО. Важко було бігти, але ідея підтримки наших воїнів, вона, мабуть, трошки сильніша, ніж вдома. Маю надію, що для кожного українця зрозуміло, що йде війна. І сама вона не закінчиться. 44 тисячі загиблих та поранених. Кожен із учасників забігу отримує стартовим номером пам'ятні медалі фінішера та частинку військової гільзи. Їх відправляють у різні регіони України, а також за кордон. До Португалії, Польщі, Норвегії, Іспанії, Туреччини, Сполучених Штатів та Німеччини. Ми біжимо марафон, щоб підтримати Україну.
До початку війни у Сім-Новгородській мешкали близько 12 тисяч людей. Після 2013-го більшість стали переселенцями. У селищі діє унікальний фенольний завод, аналогів якому немає у Європі. Однак, якщо на підприємстві станеться вибух, регіону загрожує небезпечне забруднення хімією. Позицію у населеному пункті оберігають українські військові. Та сподіваються, що дуже скоро відіб'ють ворога і там знову буде безпечно жити, працювати та виховувати дітей. Оксана Тупальська, новини телеканал Інтер. І на цьому у мене все. Як розвиватимуться події понеділка, дивіться в ефірі «Подробиць» о 20:00. Я вам дякую за увагу і бажаю гарного вечора. До завтра.